достатньо простори, і ми можемо тепер запропонувати у нас такі чудові зібрання вже на нашій території. Надзвичайно цікаво буде почути результати дослідження, яких ми справді чекали, які нам допоможуть у майбутніх просуваннях, оскільки зараз якраз ми прописали ту схему, по якій же ж будуть отримувати ваучери наші грантери в першу чергу, а також партнерські організації. І, власне, ось результати цього дослідження, саме як позиціонують себе сервіс-провайдери, скільки організацій громадянського суспільства готові платити за ті чи інші послуги, там нам теж, мені здається, будуть у нагоді. Тому що, власне, я хотіла трошечки буквально зупинитися на тому, як планується все-таки поки що схематично видавати, скажімо, ці ваучери. Воно так англійською звучить, як просто справді на біржі. Випуск, як цінні папери. Отже, власне, у нас зараз на даний момент є 28 грантерів місцевого рівня, які отримали гранти на виконання різних проєктів. І так само поки що ще не затверджені остаточної СОІДІ, але відібраних 6 грантерів національного рівня, які будуть виконувати ініціативи на національному рівні. Так само є партнерські організації, яких ми зацікавлені у всіх цих організаціях для того, щоб підвищити їхню так само організаційну спроможність. Тобто не тільки надати гроші на якісь проекти, а й допомогти їм в організаційному розвитку. Власне, і ми би не хотіли їм, в чому заключається ціль маркетплейсу, не хотіли би їм самостійно організовувати ті чи інші тренінги і спрямовувати їх до того чи іншого сервіс-провайдера, а дати можливість це вибрати на маркетплейсі, от, зокрема, на тому другому ярмарку, який буде, оскільки онлайновий механізм у нас трошки затримується в часі і буде запущений трохи пізніше, що, можливо, і добре для того, щоб ми оцінили більш ситуацію і зробили його якомога більш гнучкішим і зручнішим для грантерів і взагалі для всіх бажаючих. Отже, власне, наші грантери, зокрема, зараз нам будуть готувати плани свого індивідуального інституційного розвитку на основі нашої оцінки, яку ми вже їм провели, їхньої спроможності. Ми їм ці індивідуальні рекомендації, які були зроблені зовнішніми експертами, надсилаємо разом з тим виглядом плану, який ми розробили для них. І вони нам, сподіваюся, тобто це буде в їхніх інтересах заповнити це до листопада і надіслати нам назад плани свого організаційного розвитку. На основі цих планів ми будемо видавати, ну, скажімо, це будуть, напевно, просто паперові якісь такі сертифікати, які будуть засвідчувати, що вони мають ту чи іншу суму. Це не будуть великі суми, одразу говорю, оскільки кожна організація, це вже буде завдання кожної організації, знайти для себе найкращий варіант, чи можливо об'єднатися з іншими організаціями, щоб замовити один тренінг, а можливо ці організації потрібні будуть індивідуальні консультації, чи якогось експерта, який прийде до них в організацію, допоможе їм розібратися з тим чи іншим видом діяльності, який потребує покращення їхньої організації. Вони вже будуть з цими сертифікатами на ярмарку наступному в листопаді. І зможуть відповідно до цих сертифікатів проводити собі переговори з тими провайдерами, які там будуть. Тобто домовлятися по ті чи інші тренінги, розпитувати, які модулі існують, чи які сервіси вони можуть отримати додаткові. Після того вони, після ярмарку, матимуть можливість надіслати нам так звану невеличку заявку. Теж просто ми зробимо, просто це якби теж для нашого розуміння. По-перше, для нашого розуміння, з ким вони поговорили, які організації вони подивилися, яка краща, але і так само для їхнього розвитку та вміння обирати так той чи інший сервіс, вміння домовлятися про ту чи іншу ціну. Тобто це буде невеличка така заявка, де буде вказано, з якими вони організаціями поговорили і чому саме вони обрали одну з них. І оплата вже буде відбуватися, скоріш за все, після надання сервісів, безпосередньо сервіс-провайдеру з нашої сторони. Тут ми ще технічно продумуємо, як це може бути, оскільки у нас є декілька можливостей, як це робити, які види контрактів, саме я маю на увазі внутрішньопактівські організації нашої пакти. Але я думаю, що ми продумаємо ці механізми, щоб вони були максимально спрощеними і для учасників ринку, і для нас так само, щоб ми теж не були занадто переобтяжені паперовою роботою.
Отже, власне, це те, що ми плануємо, і це буде не тільки для наших місцевих грантерів, а для національних, а також для наших партнерських організацій, оскільки ми плануємо ваучери різного виду. Так ми їх назвали basic, тобто такі основні, тобто невеличкий amount, і більша сума цього ваучера. Це буде на якісь спеціалізовані вже тренінги. Знову ж таки, ми виходячи з того дослідження, яке робило у нас ТЦК, а вони у нас досліджували саме наших грантерів, оцінку їм робили. І я думаю, з тих пріоритетів, які вже нам висловлювали наші партнерські організації, ми виділили для себе низку пріоритетів, на які будуть надаватися оці просунутого рівня ваучери. Це саме фандрейзинг, створення фандрейзингових планів в організаціях громадянського суспільства, стратегічне планування, що дуже суттєво потрібно для місцевого рівня грантерів, або навіть стратегічне планування не стільки створення цього плану, скільки їх теж перегляд, тому що показало дослідження, що майже у всіх стратегічні плани є, тільки вони вже не переглядалися дуже багато років. Тобто вони просто лежать. Так, так. А доступ до ринку?